Прикипіли ноги до постаменту, хліб у торбі закам'янів. Біда, каже Григорій Савич, він таки мене спіймав цей світ. Добре хоч, що на тому світі. Нічого, якось відштовхнувся від постаменту, та й підемо. От ми йдемо. Йдемо удвох із ним. Шепоче ліс, жива і з кам'яним. Диви, диви, дивується трава. Він кам'яний, а з ним іде жива. І тільки люди зморщили чоло. Не може бути, щоб таке було. Та їх давно вже хтось би зупинив. Тим часом ми проходимо серед нив. Ніхто не сміє зупинити нас. Тим часом ми проходимо крізь час. Він твердо ставить кам'яну стопу. Йдемо крізь ніч, крізь бурю степу, крізь дощ і сніг, дебати і дебюти. Ми є тому, що нас не може бути. Час поезії триває. І сьогодні ми говоримо про Ліну Василівну Костенко. Вона в другій половині ХХ століття, вибравши собі в супутники найбільшого українського філософа Григорія Сковороду, вирушила з ним крізь час, збагнувши: ми є тому, що нас не може бути. Усе іде, але не все минає над берегами вічної ріки. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Коли в людини є народ, тоді вона уже людина. Страшні слова, коли вони мовчать, несказане лишилось несказанним, але про це не треба говорити. Ліна Костенко захоплює десятки і сотні тисяч своєю наскрізно-афористичною поезією, яка дає готові формули, як любити і як боротися, як жити і як відчувати. І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях. Хай меле млин свою одвічну дерть. Застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого. Все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено. Хай буде все пробачене пробачено. Хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, як є, а може бути гірше, а може бути зовсім-зовсім зле. А поки розум от біди не згіркще, не будь рабом і смійся, як Рабле. На іншому боці планети немолодий український поет Євген Маланюк привітав нову літературну генерацію на своїй далекій підневільній батьківщині, виділивши саме Ліну Костенко. І вона, звісно, не знала, що його вірш «Голоси» був суголосний їй. Хтось, хто мусив загинути, ось вцілів. Пізніше у своєму нотатнику Маланюк писав про суверенну інтонацію молодої поетки, про яскраву поетичну культуру, яка нагадала йому рівень 20-х років. Але найголовніше за Маланюком – це її духовна суверенність. А саме цього Ліні не пробачать. І саме в цьому поет не помилився. Адже він у той же нотатник виписав для себе рядок Кіянки: «Я вибрала долю собі сама». Подаруй мені доли у вікнах березу, хай спочине душа в оберегах беріз. Я прийшла у цей світ, щоб пройти обережно, не завдавши нікому ні смутків, ні сліз. А натомість я мушу, усе щось я мушу. Бог посіяв мене у жорстокі ґрунти. Тут не можна пройти, не поранивши душу. Тут свобода не сходить. Тут сходять хрести. Ліна Костенко імперативна, вона тверда в своєму слові. Вона розказує і знає, як є і як має бути. Її поезії мало простору для маневру читача.
вірш міцно тримає в координатах, визначених поетесою. І цю поезію, повторюю, сотні тисяч шанувальників називають стандартом. Стандартом гідної поведінки людини в сучасному світі. Інструкцією з проблеми, означеної так. Принаймні, вік прожити, як належить. Ліна Костенко – це така чільна представниця шістдесятництва, цілого покоління, одного з найяскравіших в українській літературі, а ви – представник покоління 80-х, вісімдесятників. Як відбувався цей діалог поколінь і чи важливий цей діалог? Ну, по-перше, тут шістдесятників треба почати. Звичайно, Ліну Васильівну Костенко всі зараховують до шістдесятників, то однозначно. Хоч вона трошки старша. Так, і, але ж дивися, от в моєму поколінні там різниця плюс-мінус 5 років, це не грає. Не грає ролі. Ліна Костенко поколіннєво ніколи не ділила. Для Ліни Костенко шістдесятником був Кочур, вона сама це говорила, я чув від неї. Вона світоглядна діла, так що можна і так поділити. Цей діалог естетик, як він відбувався? Що найсмішніше, то опоненти найбільші вісімдесятникам, яких називали метафористами, була така група, то найбільші опоненти були в моєму середини, саме поколінні. Так. А серед шістдесятників ні Драч, ні, навіть ні Олійник. Чому так? От я не знаю, жодного разу ніхто, а найбільші наші опоненти були всередині. Так що я думаю, що не є конфлікт поетик. Тут швидше всього і конфлікт естетик. А як вам збоку, от Костенко, Вінграновський, Драч, як вони між собою? Чи вони якось конкурували, чи вони якось виступали спільними зусиллями? Бо різні ж були ситуації. Так? Ну, бачиш, ти вже це прочитав у підручниках, очевидно. Я ще в 70-х бачив Ліну Костенко з ними, щоб вона виступала з ними. Я жодного разу не бачив. Я її кілька виступів бачив, навіть бачив, як вона виступала перед молодими літераторами в Ірпені. Ось, я це бачив, але вона вже виступала одна. І, чесно кажучи, що такого успіху, як мав 60-ники, такого успіху я не пригадую. Євген Маланюк у далекому 1959 році помилився стосовно Ліни Костенко. Тоді вже авторки двох збірок «Проміння землі» і «Вітрила». Маланюк зробив висновок, що вона фактично задушена, не вспівши навіть заквітнути. Поетці все-таки вдалося видати ще третю свою збірку «Мандрівки серця» у 1961 році, а вже потім 16 років мовчання. Ні, не так. Не мовчання, а замовчування. 16 років мовчав Василь Стефаник, а Ліна Васильівна писала. Її 16 років не друкували, замовчували. А з-під її пера вийшли два романи у віршах, поеми, поетичні цикли, багато віршів портретів, віршів пейзажів, віршів рефлексій. Достойна робота достойного художника слова. Вона підписувала колективні листи проти політичних репресій. Вона підтримувала дисидентів, вона не написала жодного кон'юнктурного рядка. Жодного. Я, що прийшла у світ не для корит, що не люблю юрби і телекамер, о, як мені упікся і обрид щоденний спорт боротися з биками. Я одягаю пурпуровий плащ, биків вже люттю наливають очі. Я йду на них, душа моя, не плач. Ці види спорту вже тепер жіночі. Книжку «Зоряний інтеграл» Ліни Костенко у 63-му знімають з друку. У 72-му блокують видання книжки «Княжа Гора». В умовах, коли в поета забирають можливість голосу, людина або розсипається і замовкає навіки, або перетворює свій характер у крицю. Твердість руки – у крицю, горло – у крицю. У 77-му, зрештою, виходить книжка «Над берегами вічної ріки». І вона, власне, гримить таким голосом, який чують і там унизу, де сидять мільйони зледенних і спраглих, і там угорі, де вже менш-більш оглухли до будь-яких покриків. Усі вже звикли,
геніїв немає. Поснулим душам звелено хропти. Епоха несприятлива, ламає іще в колисці геніям хребти. Колись давно були якісь гіганти, тепер зручніші виміри, пігмеї. Напів нездари чи напів таланти, в космічний вік дрімучий Птолемей. І живемо. Земля ще нас тримає, а вже мистецтво ждать перестає. Усі вже звикли, геніїв немає. А що як є? Зацькований, а є. А що як він між нами ходить, геній? Вивозить з бруду цей потворний час. Що, як за це вже зараз в наших генах нащадки наші зневажають нас? У 1962 році, це чи не найщедріший рік літературних дебютів, коли вийшли перші збірки Драча, Вінграновського, Симоненка, Олійника, і це ще не всі. У Ліни Костенко почався 16-річний період замовчування, що тривав аж до 1977 року. Але її присутність була більш ніж відчутна. Її вплив був незаперечним. Її заборонені книги розходилися у списках. Її громадянська і мистецька позиція, які були нероздільні, мали вплив і на молодше покоління, тобто вже на моє. У 1964 році з'явився фільм «Тіні забутих предків», один із найголовніших в українському кінематографі і постійна прописка у кінематографі світовому. Ліричний відгук Ліни Костенко прозвучав із неймовірною глибиною та неймовірною експресією. Ой, із загір'я, сонечко, з загір'я, із-за далеких марів і морів, щоранку йде в холонучі сузір'я одвічний дим одвічних димарів. Чабанська ватра тліє коло заватри, на довгій палі шелестить стіжок, і бурелом громістко, мов гекзаметри, лежить у лісі поперек стежок. Співає ліс захриплими басами, веде заповіт стежечку худу. І це вже, певно, зветься небесами, бо я вже над хмарами йду. Тут в небі тихо, ані шум потічка, ні вітру шум, ні пташка лісова, і тільки десь Іванкова Марічка із того світу кличе його. Іван! Попри ту дротяну строгість поезії Ліни Костенко, вона вміє бути ніжною і зворушливою. І ця людяність, емоційність, беззахисність і крихкість у моменти любові привертає до її творчості увагу нових і нових читачів. «Спини мене, отямся і отям. Така любов буває раз в ніколи. Вона ж промчить над зламаним життям, за нею ж будуть бігти видноколи. Вона ж порве нам спокій до струни. Вона ж слова поспалює вустами. Спини мене, спини і схамини, ще поки можу думати востаннє. Ще поки можу, але вже не можу. Настала черга й на мою зорю, чи біля тебе душу відморожу, чи біля тебе полум'ям згорю». Ліна Костенко постійно протистоїть дійсності. Навіть від своєї нікчемної епохи вона вимагає максимумів. В тому числі у стосунках. «Буде гроза, потім буде тиша, жінка твоя, але я твоїша». Або так: «Скільки років кохаю, а закохуюсь в тебе щодня». Або ще так: «Така любов буває раз в ніколи». Від своїх віршів вона теж вимагає максимальної концентрації, емоційної, тематичної, подієвої. Ліна Костенко – це авторка романів у віршах. Однак вірш, який я зараз прочитаю, мені, наприклад, зручно називати романом у вірші. Тільки погляньте, яку фабулу вона помістила у досить недовгу поезію. Вона була красуня з Катеринівки. Було у неї п'ятеро вже вас. Купляла вам гостинчика за гривенник, топила піч і поралась гаразд. Ходила в церкву, звісно, як годиться.
гладущики сушила на тину. Така була хороша молодиця і мала мрію гарну і чудну. У ті часи страшні аж волохаті, коли в степах там хто не воював. От їй хотілося, щоб у неї в хаті на стелі небо хтось намалював. Далі у вірші Ліна Костенко каже, що мати не чула зруду про розстреллі, вона ходила в степ на буряки, однак це не означає, що вона не хоче на стелі небо. І вона починає шукати майстра, який би втілив мрію. Однак це не так просто. В одного з претендентів небо виходило як сіряк. Якийсь художник у роки голодні вробити небо взявся за харчі. Були у нього пензлі богоугодні, став на ослін, отсунув рогачі. У нього й хмари вигинались зміями. Уже почав і сонце пломінке. Вона сказала: «Ні, ви не зумієте, злізайте», каже, «небо не таке». Вона тим небом у тій хаті марила. Вона була така ще молода, та якось так. То не знайшлося маляра, все якось так. То горе, то біда. І вицвітали писані тарелі, і плакав батько, і пливли роки, коли над нею не було вже стелі, а тільки небо. Небо і зірки. Ліна Костенко часто використовує метафору вогню, символ вогню, аж до самоспалення митця, від вогнища інквізицій до очисних багать осені, зіставляючи вибухову динаміку історичних процесів із ритмами духовного осягнення земного і небесного. Не забуває поет-філософ і про дим опісля, і про, дослівно, жменьку попелу наприкінці, як у вірші пам'яті австрійської письменниці Інгеборг Бахман. Ось вам, люди, жменька мого попелу, спасибі за компанію, ад'ю. Але та, котра з безсмертним філософом України проходила крізь час, вже знає, що все-таки не загубиться в ньому. Вже хоч би тому, що хотіла і змогла спершу зафіксувати в ньому свій етнос, а не свою персону. Але втілення першого є запорукою неминущості її слова, нашого слова. День за днем вони вже звуться дати. Густо смутків чорного литва. Дні мої, а чим же вас згадати, всі мої зацьковані слова? Люди мої, рідна моя рідність, щось мені так сумно, аж лякаюсь. Щось приходжу я в невідповідність, і чомусь злочинниця не каюсь. Хтось там галасує, голосує, хтось танцює ритуальний танець. Час він мудрий, фікції скасує, а між іншим я таки зостанусь. Я хотіла дати всю українську історію у строфі, скаже Ліна Костенко на початку нового століття і тисячоліття. Але спершу нагадає нам, будьмо етичними. Бо не можна нині так ставитися до своєї історії, ніби все тут з тебе тільки починається. На цій бізнес-території. Хто найкраще влаштувався на цій бізнес-території? Що він думає про Україну як батьківщину? Чи думав хоч один з них про це? Ну, давайте скажемо чесно все-таки. Після історичних романів у віршах, після історіософських творів, приходить до Ліни Костенко розуміння. Тут порушено етику. Проблема історичної тяглості. Але повернемося до нікчемної епохи, яку Ліна Костенко зневажає. На її очах прекрасне минуле стає тільки згадкою. Прекрасне минуле не залишає після себе артефактів, тільки пустоти, тільки слова. Ситуацію часу можна описати рядком із її ж вірша. Ще назва є, а річки вже немає. Я навчався в Києво-Могилянській академії, тепер там викладаю. І мені доводиться часто ходити подолом. І саме в тих місцях, де колись протікала річка Почайна. Саме та, що згадується в житті Святого Володимира, саме та, куди Володимир під час хрещення Русі скидав ідолів. Саме та, що відсутня на карті, відсутня взагалі. Історики й досі не можуть сказати точно, де вона текла. Можливо, хтось колись скаже, що її й не було. Мені відкрилась істина печальна.
Життя зникає, як ріка почайна. Через віки, а то й через роки, ріка вже стане спогадом ріки. І тільки верби знатимуть старі. Киян хрестили в ній, а не в Дніпрі. От ви, мені здається, вже себе, от у 80-х ви мислили себе як покоління, так? У вас було певне коло, яке мало певну естетику, яке мало проти чого виступати, так? А у наш час, мені здається, що наш час означений такими речами, що, по-перше, нема навколо чого центруватися. Друге, нема проти чого. Треба зважити на те, що змінилася сама комунікація, змінився цей от прагматичний аспект, так? Змінилася навіть вібрація в повітрі, мені здається, тому що, дивися, вже навіть, звичайно, не відчували, що ми в цій системі. Сама поезія, сама поезія була як синонім свободи якоїсь. Ось. Але ми, коли сходилися, збиралися докупи, в товариство, ну навіть не просто, як я сказав, докупи, а це вже хай буде так грубо сказано, ну, ось, то все-таки ми читали один одному вірші. Нам було просто цікаво поспілкуватися. З тобою я, коли розмовляв, то ти казав, що ти в свої студентські роки, коли найбільше це все, що ти ніде ви не збиралися, ви не читали один одному. Та, не було такого, навіть вже не було такого потреби. Тобто поезія перестала бути атмосферою комунікації. Ну, може, хтось інший десь читає на кухнях, але я такого вже не пам'ятаю. Мені здається, що ти один з найпомітніших молодих поетів. Але просто дуже багато чого визначає інтернет, наша присутність у соцмережах, де все відбувається одразу. Так? Так. Одразу ми можемо подивитися ваш запис на Ютубі, одразу ми можемо завантажити якусь книжку класика, одразу прочитати свіжий вірш якогось твого ровесника. Ну, але це ж не дасть. І воно збиває оцю от потребу виходити це, з дому. Це не дасть того, що дає таке спілкування живе, таке. Настали інші часи. Я просто думаю, може, цього і не треба тепер. Життя Ліни Костенко в наш час – це постійне відторгнення. Відторгнення орденів і, як вона каже, політичної біжутерії. Це скасування концертів, це виступи проти, а не за. Сучасність неприємна великій поетесі. Цей ліс живий. У нього добрі очі, шумлять вітри у нього в голові, старезні пні, кошлаті поторочі, літопис тиші пишуть у траві. Дубовий Нестор дивиться крізь пальці на білі вальси радісних беріз, і сонний гриб в смарагдовій куфайці дощу напився і за день підріс. Багряне сонце сутінню лісною у просвіт хмар показує кіно. І десь на пні під сивою сосною ведмеді забивають доміно. Малі озерця блискають незлісно, коли ще хмара втомлені громи. Поїдемо поговорити з лісом, а вже тоді я можу із людьми. Мій університетський приятель Ростислав Омеляшко, фольклорист, керівник Чорнобильської етнографічної експедиції, не раз із щирим захопленням розповідав про те, як упродовж багатьох років Ліна Костенко їздила з ними в Чорнобильську зону, як невтомно працювала на рівні з молодими науковцями. І наскільки важливим для цих науковців було спілкування з видатною письменницею і мислителем. Ліна Костенко якось зізналася, що вона тоді фактично обрала еміграцію і поїхала в Чорнобильську зону. Бо в тій Чорнобильській зоні було легше, ніж у цій незалежній Україні. Було нам важко і було нам зле, і західно, і східно. Було безвихідно, але нам не було негідно. І це, напевно, головне. Якої ще фортуни не відступитися і не покласти лжу на струни? Однак життя ідеї все без коректур. Ліна Костенко час від часу робить заяви і пише нові вірші. І кожна така репліка з її боку має гучний відголос. Бо Ліна Костенко справді одна з небагатьох,
яку хочуть слухати, думка якої все ще має значення. Це справді народна поетеса. Бути Ліною Костенко – це гідно. Вона серед нас. Вона вистояла. Саме так, вистояла. Вона дослівно дивиться на свою батьківщину у промінні сонця, як у своєму вірші. Час поезії триває.